На годиннику 9 ранку і з новинами Донбасу на цю мить. Команда «Події», я Дар'я Рострогова-Куценко, вітаю вас. У Кремінії почали міняти водогони, яким понад півстоліття. Місто виграло грант від Євросоюзу. Це 57 мільйонів гривень. За ці гроші мають замінити 53 кілометри труб. Наразі працюють 4 бригади ремонтників. Одна бригада йде по Кремінмашевському водоводу, починає від вулиці Куйбышева і до самої Житловської насосної буде йти. Одна бригада працює в районі стадіону, слідуючі бригади працюють в інших частях міста. Нам потрібно до осені, да, поки погода нам дає, потрібно успіти закінчити будівництво всіх водоводів. Согласно требованиям Європейського Союзу, ми перечислили аванс 30%, який повністю пішов на закупку матеріалів, а залишившуюся суму 70% ми перечисляємо по факту виконання робіт. Сегодня закуплены материалы, которых хватит до конца мая. У Волновасі близько 3 мільйонів гривень виділили з міського та районного бюджетів на оновлення мережі вуличного освітлення. Роботу виконує полтавська фірма. Старі лампи замінюють на світлодіодні втричі яскравіші. Вони споживають електроенергії вдвічі менше. І от ми раді безмірно. І все освещено, і прекрасно. Дуже хорошо, дуже радують. У нас буде освещена сеть вуличного освещення від 7 трансформаторних підстанцій. Це займе буквально там порядка 20 вулиць. Ми встановлюємо вузли учету на кожну сеть вуличного освещення. Тобто ми платимо гроші Донецької обленерго непосредственно за потреблену енергію. Если учитывая старое освещение, горит у нас фонарь, не горит, мы платим согласно мощности. Тут же ж мы платим реально по факту. 3 травня о 12-й в будинку культури і творчості Новокраматорського машинобудівного заводу прикордонники Донеччини покажуть військову техніку, з якою працюють на передовій. Подібну виставку 2 травня організували прикордонники Лисичанського та Луганського загонів у Сєвєродонецьку поблизу драмтеатру. Сюди стягнули понад 20 експонатів техніки. Даний автомобіль вміщає 8 чоловік екіпажу, має на озброєння 2 пулемета. Один калібр 14,5, другий калібр 7,62. Зверху знаходиться водій бронетранспортера, біля нього люк для командиру відділення або старшого машини. Складності ніякої немає, зараз нормальна техніка, любі задачі можемо виконувати. Це мобільний автоматизований комплекс, призначений для виявлення ядерних радіоактивних матеріалів на лінії зіткнення. Може бути якісь прилади, які використовувалися раніше, а саме це компас, а якісь там вертольотні часи, якісь там подарунки. Може, основне це була радій 226 виявляється, іонізуючі речовини. Згідно наших норм, ми їх затримуємо, робимо локалізацію і передаємо в поліцію. На даний момент в Державній прикордонній службі використовується таке вооруження. Снайперська гвинтівка СВД, снайперська гвинтівка Драгунова. Автомат Калашникова КС со складным прикладом. РПГ-7В – это противотанковый гранатомет, использует кумулятивные заряды. Ну и вот у нас есть новітнє вооружение, представленное нашими партнерами США, Барретт М107 12 калибра. Він призначається для пораження крупнобронированных цілей, БТРів, броньовиків, ну и іншого транспорту. Нам очень интересно, малыш очень любит технику, он любит машины, но технику тоже. Когда мы сказали, что есть выставка техники, он сразу сказал, пойдемте, пойдемте, бабушка, бросай все, пойдем. Обидва заходи присвячені 100-річчю утворення Державної прикордонної служби. Нагадаю, День прикордонника до цього року відзначався щорічно 28 травня, а указом президента України дату святкування перенесли на 30 квітня. Танцювальний марафон відбувся в Сватовому. 250 дітей з усього району танцювали впродовж 3 годин. Стас Подзігун, учасник одного зі столичних талант-шоу, нині працює як за кордоном, так і у рідному місті. У Сватовому в його команді займаються 14 учасників. Yeah.
Работаем мы немножко так не в сватовских как бы современных направлениях. То есть они намного более строже, жестче, соответственно, тяжелее. Не всем они по рукам, скажем так. Хип-хоп, стрит-данс. Да, это идет джаз-фанк, хип-хоп, всякие направления именно старых, современных, то есть поппинг, локинг. Одні з наймолодших учасників – колектив народного дому «Сватова Лучка». Мені просто подобаються танці, я хочу танцювати, хочу виступати. За 3 години марафону глядачі побачили 33 хореографічні композиції від сучасних стилів до бальних, східних та українських національних. І на цю мить в мене все. Дивіться нас на сторінці у Фейсбук чи телефонуйте з вашими новинами за номером, що зараз на екрані. Не пропустіть наступний випуск події о 14:00. Цікавого дня з гарними новинами.